Перший пес Франції змусив червоніти свого господаря. Про витівку Немо весь день жартують світові ЗМІ. Daily Mail, зокрема, пише, що стався витік, який, щоправда, не треба розслідувати. Дворічний лабрадор був присутній на зустрічі президента і урядовців у Єлисейському палаці. Посеред розмови собака підійшов до каміну, підняв лапу і, вочевидь, надзурів просто на вишукану ліпнину. Це трохи спантеличило політиків і самого Еммануеля Макрона. Гості президента жартома запитали, чи часто лабрадор порушує протокол. Макрон запевнив, що Немо зазвичай поводиться значно стриманіше. Можливо, це через доповідь одного із співрозмовників, додав президент.